я вирішив відкрити один вулик на 29 грудня. Подивитися, що тут до чого. Значить, візуально тепла ніякого немає. Клубося жужить під... Трошки вийшов наверх. Зараз ми їх глянемо. Так, це у нас бакфаст. Чуть-чуть вони більш такі активні. Але вроді все спокійно, розплоду немає. Можна закривати їх. Так, наступну зараз подивимося карніку. Зараз її відкриємо і глянемо. Так, от отримали ми карніку. Значить, тепла особливо я не відчуваю. Так, клуб. Клуб сидить плотненько, хорошо, біля передньої стінки почав підніматися до гори. Ну що ж, оставляємо їх, так? В принципі, у мене все в порядку по двом вуликам. Може, зараз ще третій подивлюся. Діло в тому, що я чув, декілька людей вже кажуть, що в них почали пчели вирощувати розплод по одній, по дві рамки. Я вирішив перевірити. Так, от скрив ще один отводочок, хочу подивитися, як він тут сидить. Значить, поки що нормально. Вийшло у них 4-5 улочок. Вже чуть-чуть. Сидять спокійно. Хоч і ночі було плюс 4, а зараз температура підвищується, можливо, буде обліт. Сонечко буде зараз світити. Але отводочок сидить нормально. В принципі, 3 я переглянув, 3 сидять нормально. Буду закривати їх. Спокійно в клубі. Крильцями трошки шевелять. Все хорошо. Продовжуємо зимувати.